Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Це «Погляд» на телеканалі «Буковина» і ми раді черговій зустрічі з вами. Сьогодні в нашій програмі особливий погляд на безпеку дорожнього руху у Чернівцях. За ініціативи громадської організації «Буковинська агенція регіонального розвитку» у рамках проєкту «Безпечні вулиці» було проведено експертне обстеження безпеки вулично-дорожньої інфраструктури нашого міста. За інформацією Національної поліції про аварійність та смертність у Чернівцях, кількість загиблих за 12-місячний період з 27 березня 2016 року до 26 березня 2017 року склала 19 осіб. Кількість травмованих – 189 осіб. З них травмованих у ДТП – 158. Серед 158 дорожньо-транспортних пригод з травмованими – 110 сталися за участі пішоходів. Із них на пішохідних переходах сталася 61 дорожньо-транспортна пригода. Це страшні цифри. І завдання кожного сьогодні – чиновника, працівника поліції, громадського активіста, кожного члена суспільства – не бути байдужими, робити активні кроки на шляху до покращення ситуації. Отже, результати експертного обстеження «Безпечні вулиці». Залишайтесь з нами. Сьогодні ми раді вітати у нашій програмі Миколу Ляховича, голову Буковинської агенції регіонального розвитку. Вітаємо вас, пане Миколу. Доброго дня. Хто брав участь у реалізації цього проекту? Хто долучався до цієї роботи? Ми реалізовуємо проект, який називається «Безпечні вулиці», фактично з початку цього року. Ми – це громадська організація «Буковинська агенція регіонального розвитку», а сам проект фінансує Міжнародний фонд відродження. Маємо декілька компонентів в рамках цього проекту. Перший – це популяризаційні інформаційні заходи. Ми проводимо з громадянами зустрічі з патрульною поліцією, проводимо зустрічі в школах, проводимо велошколу з правил дорожнього руху. Патрульна поліція активно нас підтримує. Другий компонент – це є безпосередньо дослідження безпеки дорожнього руху в Чернівцях. На основі даних, які нам надала патрульна поліція, вибрали декілька точок, які є небезпечними. Що мається на увазі небезпечними? Ті точки, де траплялися дорожньо-транспортні пригоди, де були… Найчастіше, так? Не найчастіше. Ні. А де були саме смертельні випадки чи важко травмовані. Сучасна концепція безпеки дещо відрізняється від того підходу, який зберігався за існування Державної автомобільної інспекції, яка визначала в тому числі і місця концентрації дорожньо-транспортних пригод. Тобто там йшлося про кількість, а сучасні європейські методи в першу чергу наголошують на ступені травматизму. Тобто якщо часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди, де трошки б'ються, царапаються транспортні засоби, це не є катастрофа. Але якщо гине або травмується людина, то це є трагедія, це є катастрофа. Тому фокус дещо переключився. Ми вибрали місця, де за ті півроку були смертельні ДТП чи важко травмовані. І з начальником відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції разом з експертами з Івано-Франківська, які представляють громадську організацію Vision Zero, проїхали і спробували зробити такий експрес-аналіз. І в вашому звіті ми бачимо 15 таких місць. Проблеми схожі. Проблеми в стані чи в якості інфраструктури, яка існує. Дуже часто, найчастіше, ця інфраструктура зроблена таким чином, що вона не зменшує ймовірність дорожньо-транспортних пригод, а опосередковано чи прямо сприяє появі таких транспортних пригод. Що я маю на увазі? Дуже часто ми маємо дуже широкі полоси для руху транспортних засобів. Ми маємо відсутність або стерту розмітку. Ми маємо неправильно спроєктовані перехрестя. Маємо дуже широку дорогу без острівця безпеки, без фізичного розділення протилежних напрямків руху. І це все сприяє тому, що не тільки кількість аварій збільшується, а й збільшується травматизм. Тобто, чим більша швидкість,
тим менше шансів у учасників дорожнього руху вийти з цієї дорожньо-транспортної пригоди, яка стається, живими і неушкодженими. Ми можемо говорити дуже багато про те, що ніби водії погані і не дотримуються швидкісного режиму, але в світі першочерговим заходом є створення такої інфраструктури, яка не сприяє перевищенню швидкості. Йдеться не лише про лежачих поліцейських, які дуже в нас люблять, і автомобілісти їх не люблять, і ми, як організація, яка працює з велосипедистами, теж не дуже любимо. Так звані лежачі поліцейські не можуть бути облаштовані в багатьох місцях, по-перше, тому що це заборонено державними стандартами, тобто там, де є інтенсивний рух на магістральних вулицях, чи там, де є маршрути громадського транспорту, не можна їх облаштовувати. А фактично ці магістральні вулиці найбільш потребують регулювання швидкості. Ми були, наприклад, на вулиці Галицький шлях, ми були на вулиці Вінниченка, були на проспекті Незалежності. І це все широкі вулиці з широкими полосами, де водій свідомо чи несвідомо дуже часто розвиває високу швидкість. Коли є правильно побудована інфраструктура, вона сприяє тому, що водій знаходиться постійно в концентрації, він не втрачає увагу, він постійно слідкує за дорожньо-транспортною пригодою і йому незручно розганятися. В світі використовуються різні способи зниження швидкості. Це можуть бути і ті лежачі поліцейські, які були згадані, але вони використовуються зараз відносно рідко. Найчастіше йдеться про звуження полоси. Угу. Тобто, коли, як в нас дуже часто, 3,75 полоса, чи навіть іноді 4 метри, то водій почуває себе достатньо вільно. Він знає, що є запас з обох боків автомобіля і рухається швидше. В Європі найчастіше ширина полоси 3 метри, 3,25. Тобто тут вже треба більш бути сконцентрованим, і це сприяє зменшенню швидкості. Можуть бути інші способи зниження, наприклад, висадження дерев вздовж дороги. Візуально воно звужує полосу, і фактично водій, маючи ту саму відстань, відчуває себе більш затиснутим, тому він не розвиває такої швидкості. Можна змінювати кривизну самої полоси, тобто облаштовувати так звані шикани, виступи специфічні. Можна облаштовувати кільця. Це все сприяє зменшенню швидкості, яка, по суті, є найбільшим чинником, який найчастіше викликає дорожньо-транспортні пригоди з серйозними травмами. Якщо ми заїдемо в ту саму Польщу, ми побачимо, що інфраструктура дорожня, яка дуже оновилася в Польщі за останні роки, сприяє тому, що водії дотримуються правил дорожнього руху. Має бути трошки інша послідовність. Перше, має бути інфраструктура, яка сприяє дотриманню правил дорожнього руху і дотримання вимог безпеки. Друге, має бути розмітка, знаки, які інформують водія, встановлюють якісь обмеження. Третє, це мають бути інформаційні кампанії. Четверте, вже ті штрафи і покарання. Ми бачимо, що штрафи за водіння в п'яному вигляді зросли досить суттєво, але ми нещодавно говорили всі про те, що лише з одні вихідні поліція патрульна виловила 23 п'яні особи за кермом. Так, тобто особливо розмір цих штрафів на ситуацію і, знову ж таки, кермування у стані алкогольного сп'яніння, на жаль, не зменшується наразі. Так, от, да, от це є проблема. І штраф не змінив ситуацію. Я думаю, що значною мірою ми мусимо говорити про те, що суспільство толерує водіння в п'яному вигляді. Тобто, якби кожен водій, який сідає п'яним за кермо, розумів, що його родичі, його друзі, його знайомі будуть його вважати вбивцею, коли він просто сяде п'яним за кермо, що це неприйнятна поведінка в суспільстві, я думаю, що більшість би так не робило. Люди, які поруч, повинні зупинити
таку людину, для того, щоб убезпечити і цього водія, і тих людей, які безпосередньо беруть участь у дорожньому русі, правда? Ми маємо спонукати своїх друзів, знайомих не робити цього, тому що вони нам дорогі люди, а з незнайомими водіями, де ми не можемо вести роз'яснювальні бесіди, ми маємо викликати патрульну поліцію і повідомляти про те, що є потенційний вбивця за кермом. Ми будемо апелювати до свідомості кожного, але дозвольте повернутися все-таки до вашого дослідження. Власне, у дослідженні йдеться про 7 визначених недоліків, саме інфраструктурних недоліків, які були виявлені ось у цих місцях, де проходило обстеження. На першому щаблі, власне, стоїть такий недолік, як відсутнє точкове освітлення пішохідних переходів. Це зауваження траплялося в звіті найчастіше, але ми маємо розуміти, що, можливо, його вага є меншою, ніж вага швидкості. Тобто на першому щаблі все-таки швидкість. Саме про небезпеці так. По частоті появи, то да, переважає відсутність цього освітлення. Тобто відсутність освітлення, скажімо так, сприяє меншій кількості ДТП, тому що люди, як правило, цей час в нічний, вечірній не так часто переходять дорогу. Відсутність такого освітлення є небезпечним, але не настільки небезпечним, як висока швидкість. Наприклад, проспект Незалежності. Те, що там в одній частині проспекту майже 20 метрів проїжджої частини, який людині треба перейти за один підхід, тому що немає ані острівця безпеки, ні клумби, ні якихось інших розділювачів, це є більш небезпечно, ніж відсутність освітлення. Трошки інші пріоритети мають бути. Хоча ми бачимо, що легше часто облаштувати освітлення, і воно може бути зроблено в рамках поточного ремонту, а в деяких випадках перехрестя чи просто ту точку на дорозі, яку ми обстежували, треба переробляти повністю. Тобто реконструйовувати, розробляти окремий план, і вже тоді можна говорити про підвищення безпеки. Як можна, скажімо, цю ситуацію виправляти? Єдиний спосіб, якщо ми говоримо про проспект Незалежності, це розділення напрямів руху таким же чином клумбами, парканами якимись, як це зроблено з іншої частини проспекту, і побудова там острівців безпеки. Тобто це є перша вимога державних будівельних норм, державних стандартів, воно там має бути. І нещодавно бачив фотографію на Фейсбук, де в 80-х роках в цій частині ці клумби існували. Угу. Тобто вони чомусь під час реконструкції, ремонту зникли. Якщо ми маємо 19 метрів, а ми міряли в багатьох місцях, проспект має саме таку ширину, 19 метрів, 18,6, 18,4, то здоровій людині, дорослій людині треба близько 20 секунд, щоб перетнути проспект. Це дуже багато. І, як ми знаємо, багато перехрест, там багато переходів є нерегульовані, просто звичайна зебра. А що говорити про людей, які не мають фізичної можливості швидко рухатися, про інвалідів, про людей старшого віку? Абсолютно. Ще один з недоліків інфраструктурних нашого міста – це відсутність пониження бордюрного каменю та тактильної плитки. Міський ШЕП в час якихось планових робіт, чи іноді позапланово, потихеньку облаштовує пониження тротуарів біля перехрестя. І навіть ті точки, в яких ми були, в яких на момент дослідження не було цих понижень, вони вже обладнані пониженням. Щодо тактильної плитки, то, наскільки я пам'ятаю, була навіть петиція, люди збирали підписи за те, щоб облаштувати як мінімум в тих місцях, де компактно проживають особи з інвалідністю прозору. І я думаю, що це треба робити в багатьох місцях, не лише в місцях компактного проживання. Просто це буде коштувати місту достатньо грошей. Як мінімум, треба починати з того, що нові вулиці чи вулиці, які реконструюються, обов'язково мали би передбачати подібні елементи зручності. І якщо ми говоримо про
пониження тротуарів, то тут є інший спосіб розв'язання проблеми високої швидкості і підвищення безпеки пішоходів. Це є не пониження тротуарів, а підвищення проїжджої частини. В деяких містах України вже активно використовується такий спосіб. Він зручний, особливо для маломобільних верств населення, тобто не треба з'їжджати на проїжджу частину і потім намагатися виїхати на тротуар. Людина на візку, тобто не обов'язково з інвалідністю, це може бути і батько або мати з коляскою, їм це буде набагато зручніше перейти, переїхати дорогу в цьому місці, а криволінійність проїжджої частини сприяє зменшенню швидкості. Тобто водій, розуміючи, що є підвищення, воно є більш плавним, до речі, ніж лежачий поліцейський, все одно знижує швидкість. Треба кожен раз дивитися, так само, як і підняття, і інші способи організації дорожнього руху і підвищення зручності для різних учасників дорожнього руху треба вивчати і розуміти, для кого, коли, для чого ми це робимо, за які гроші, тому що ми маємо розуміти, що в першу чергу ми маємо ліквідовувати те, що є небезпечним, а вже в другу чергу підвищувати зручність. І коли щось нове робимо, то відповідно вже продумувати так, щоб не переробляти в черговий раз. Зараз ось ми бачимо додаток перший, картка обстеження аварійно-небезпечних місць у Чернівці. Це кільцева розв'язка на автомобільній дорозі міжнародного значення. А власне, сама ця картка, вона надзвичайно багато інформації має. І окрім інформації, теж зауваження. Відповідно, візуальна частина, щоб одразу можна було зорієнтуватися, що це за місце, і побачити ті зауваження і ті проблеми, про які, власне, йдеться. Тому, як кажуть, це дуже зручно для використання ось у роботі, для налагодження ось тих моментів, які, принаймні, є можливими вже зараз. Наші колеги-експерти з Франківська потратили достатньо багато часу для того, щоб напрацювати собі схему роботи, такий інструментарій, який дозволяє одразу отримати інформацію про які є проблеми і які є рекомендації. А стосовно того кільця, ми знаємо, що там кожен день є проблеми, люди йдуть по проїжджій частині, незручно для громадського транспорту, то там зупинка, то там зупинка, то міжміські автобуси підбирають людей просто з вулиці, а не заїжджають на автостанцію. Ми всі ці проблеми знаємо, але якось ми то дуже так сприймаємо, так завжди було. Ми проїхали на то місце і сформулювали, в чому там причина тих проблем, чи якась рекомендація зроблена. Це як ніби такий собі поштовх. Я розумію, що рекомендація про те, що треба замовити повністю проєктування того кільця, це дуже коштовно. Як мінімум вказано на те, що існуюча ситуація абсолютно не відповідає державним нормам. Нагадаємо, розв'язка на автомобільній дорозі міжнародного значення М19Е85 по вулиці Заводській біля дріжджзаводу. Читаємо зауваження. Кільце не головне, що суперечить закону України. Відсутні напрямні острівці в бордюрі, що суперечить відповідно тим параметрам, які повинні бути. І ще кілька ось таких суттєвих зауважень, на які відреагувати можна насправді, скажімо, не використовуючи аж такі шалені кошти, як ви кажете, на замовлення нового проекту для вирішення цієї ситуації, так? Я би все ж таки робив би комплексно. Мені здається, що в нашому місті якраз є проблема в тому, що ми намагаємося десь частково, точково вирішити якусь проблему. Хоча більшість з них вже настільки великі проблеми, що їх треба розв'язувати повністю, перепроєктовуючи існуючу розв'язку, просто з нуля робити. Ми маємо багато таких місць в місті. Це і кільце коло дріжджзаводу, це примикання Сторожинецької до Героїв Майдану, проспект Незалежності в різних місцях, вулиця Винниченка. Калинівська, ось теж дуже багато місць. В полі зору вашого дослідження. Так.
До речі, от вулиця Винниченка вже неодноразово піднімалося питання на комісії з безпеки дорожнього руху про необхідність розділення смуг напрямів руху, облаштування якихось фізичних обмежувачів. І, на жаль, наскільки мені відомо, рішення досі не прийнято. При тому, ніби як воно відкладено в довгий ящик, хоча там регулярно травмуються люди. Ці речі дорогі. Але людське життя є більш дорогим. Дорожче. Навіть... Окрема частина, це, власне, третій розділ звіту за вашим дослідженням, це рекомендовані дії для міста Чернівців з підвищення безпеки дорожнього руху. Насправді, вже деякі рекомендації ми з вами говорили, але, знову ж таки, щоб певний скептицизм знівелювати, як ви бачите реалізацію цього дослідження? Тому що одразу можна очікувати на таке, ви ж розумієте, що для усіх цих рекомендацій потрібні певні кошти. Якими повинні бути зараз спільні зусилля, слоган нашого міста, для реалізації і втілення ось всіх цих рекомендацій? Маючи цей звіт, зараз будемо доводити його до відповідальних осіб, до відповідальних служб. У нас заплановано зустріч з патрульною поліцією. Вони в цій ситуації не є тою інстанцією, яка приймає остаточне рішення. Але оскільки вони нам дуже допомагали і вони мають право видавати приписи по усуненню якихось недоліків, то ми... Тим чи іншим службам. Так, ми з ними зустрінемося. Також ми доведемо цей звіт до департаменту житлово-комунального господарства, який займається безпосередньо безпекою дорожнього руху і підтриманням дорожньої інфраструктури в належному стані. При департаменті існує комісія з безпеки дорожнього руху, яка приймає рішення щодо безпеки і організації дорожнього руху. Ми передамо декілька звітів, щоб члени цієї комісії також мали можливість ознайомитись з цим звітом. І ми дуже сподіваємося, що наші рекомендації будуть сприйняті позитивно, і департамент житлово-комунального господарства, експлуатаційне підприємство «Міськшеп» візьмуть наші побажання до уваги і будуть їх впроваджувати. Також ми направимо екземпляр звіту в департамент містобудування, який також часто виступає замовником дорожньої інфраструктури, коли будується там ціла вулиця, тобто коли робиться щось нове інфраструктурне, і будемо просити, щоб вони під час постановки завдань архітекторам, планувальникам, щоб вони ці наші рекомендації враховували. Ми передамо не лише сам звіт, а й рекомендації, наприклад, щодо стишення дорожнього руху, тобто зменшення швидкості, які можна використовувати методи для зниження швидкості. Але повертаючись до другої частини вашого питання про експертів, яких ми запрошували з інших міст. Це були експерти з міста Франківськ. Вони... Так, і у звіті є, власне, кілька ось таких схем реалізації, вирішення проблеми. Частина в Франківську рекомендацій реалізована. Є навіть в менших містечках реалізовані подібні рекомендації, наприклад, в місті Долина. Експерти, яких ми запрошували, вони працювали в багатьох містах, я знаю, там Миколаїв, Вознесенський, інші міста пропонували такі самі рекомендації, як і у нас в місті. І тепер один з експертів, Віктор Загреба, працює в Міністерстві інфраструктури в офісі, який покликаний формувати саме безпеку дорожнього руху, і завдяки його зусиллям буде активно впроваджуватися методи зниження небезпеки вже на загальнодержавному рівні. Що ми очікуємо від Міністерства інфраструктури, і не лише від Міністерства інфраструктури, від Міністерства внутрішніх справ, яке активно залучено до дотримання безпеки дорожнього руху. Це перше запровадження індикаторів, які дозволять оцінювати безпеку чи небезпеку на дорозі. Тобто тепер ми не будемо рахувати кількість ДТП, а будемо рахувати кількість травмованих, загиблих. Будемо краще розуміти ситуацію з безпекою. Буде робитися
аудит безпеки саме конкретного місця за методиками, які запозичені з Європейського Союзу і будуть впроваджуватись сучасні рішення. І це стане обов'язковим в масштабах всієї держави. Крім досліджень, індикаторів, методик, наскільки нам відомо, «Укравтодор» буде реалізовувати свою програму підвищення безпеки дорожнього руху. Наприклад, перед населеними пунктами, перед селами будуть облаштовуватись спеціальні засоби для зменшення швидкості. Водій, який рухається по трасі між, наприклад, селами, часто не знижує швидкість при в'їзді в село, а... Не зважає особливо на знак «населений пункт». Так. Да. Тобто за це штрафують, це дуже любило Державтоінспекція, стати буквально через 3 метри після знаку і штрафувати. Так. Але зараз будуть облаштовуватись кільця чи якісь напрямні островці, які будуть заставляти фізично зменшити водія швидкість транспортного засобу. Це вже зроблено в Франківську, наприклад, в інших містах. Тобто «Укравтодор» буде впроваджувати ось такі рішення в життя, і ми перестанемо казати, що от водії погані, вони порушують. Людям просто стане зручніше дотримуватись правил дорожнього руху, ніж їх порушувати. Продовження. Крім того, що ми доведемо ці результати дослідження до осіб, які відповідають за організацію дорожнього руху в місті, ми ще плануємо передати в використання міста електронну карту, де будуть нанесені засоби організації дорожнього руху, тобто розмітка, знаки. Угу. І ми постараємося зробити цю карту ще й такою, де громадяни зможуть відмічати якісь проблеми і висувати свої пропозиції. Тобто, це щось схоже має бути на систему Open City, де ми можемо сфотографувати на мобільний додаток відкритий люк і повідомити місту, але це буде система, яка буде більш зручна стосовно організації безпеки дорожнього руху. Тобто будуть там шаблони знаків і інші такі речі, які дозволять людям швидше і ефективніше повідомляти про проблеми і давати свої якісь рекомендації. Звертаємося до наших чернівчан активно долучатися ось до таких ініціатив. Я прошу вас не бути байдужими, коли ви бачите якусь проблему в безпеці чи організації дорожнього руху. Повідомляйте міську владу за допомогою контакт-центру 1580 чи за допомогою сервісу Open City про брудні знаки, про пошкодження огорожі дорожньої. Повідомляйте патрульну поліцію про п'яного водія. Ми мусимо працювати разом, і тільки разом ми зможемо досягти безпеки на дорогах в місті. Отже, спільними зусиллями. І нагадуємо, що сьогодні гостем нашої телепрограми був Микола Ляхович, голова Буковинської агенції регіонального розвитку.